домовилися зустрітися у Берліні. Саме так завершилася зустріч радників у нормандському форматі у Парижі. Радники обговорили дотримання режиму припинення вогню на Донбасі, ухваленого у липні 2020 року. Сторони домовились, що потрібно стежити за дотриманням режиму тиші, зокрема через механізм ОБСЄ. Проведення саміту лідерів держав-учасників нормандського формату не порушували через розбіжності у позиціях сторін. Радник президента Росії Дмитрій Козак наполягав, що Україна має вести прямий діалог з російськими посіпаками на Донбасі. Однак українська сторона відмовилась навіть розглядати це питання. Погодились домовлятися далі на наступній зустрічі за 2 тижні. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що зустріч у нормандському форматі стала кроком уперед до деескалації ситуації довкола українського кордону. Ми очікуємо щодо деескалації не тільки відносно окупованих територій, а взагалі деескалації навколо українських кордонів. Я сподіваюся, що сьогодні навіть такий крок, як підтримання режиму припинення вогню, це маленький, але крок вперед.